українські війська контролюють центр Покровська. Це брехня. Наша оборона розвалюється під приголомшливу тишу про це. Це відповідальність вищого військового і військово-політичного керівництва. Так? Розстріляти Кремль із танків, повішати Владимира Путіна, і там сяде інший кривавий чорт. Якщо ми говоримо про танки в Дніпрі чи Запоріжжі, а наскільки це короткий проміжок часу? Брехня – це ще спосіб не приносити президенту, наприклад, погані новини. Чи можливо це змінити при нинішньому головкомі? Якщо в нас фронт розвалиться, брехня в доповідях зараз є на всіх ланках військового командування. Перемир'я для України може бути не менш небезпечним, аніж війна. Все-таки, Сергій, ти оптиміст. Суперповітряні сили, дуже сухопутні війська. Тільки нікому не розповідайте. Ні, нікому не розкажемо, Ми- тільки на Ютубі покажемо. Сергій Стерненко, волонтер, громадський активіст, засновник фонду «Спільнота Стерненка», сьогодні прийшов до нас на розмову. Дякую тобі, що знайшов час. Вітаю, дякую за запрошення. Я почну з того, що я прочитаю назви декількох твоїх останніх відео. «Потрійна криза в Україні», «Наша оборона на межі», «Час кричати про проблеми у війську», «Настав переломний момент», «Ми прямуємо до стратегічної поразки». Після деяких новин і таких назв твоїх, зокрема, ефірів, іноді хочеться залізти в помиральну яму, але це не наш шлях. Тому я сьогодні хочу поговорити з тобою про неприємні речі, про складні речі, але, можливо, пошукати і подумати над тим, як їх можна змінювати, бо, як ти сам говориш, що або ми змінимось, або загинемо. Загинемо, так. Знову ж таки, цитата з одного з твоїх відео: «Українська оборона розвалюється та деградує». Скажи, будь ласка, що за твоїми даними зараз відбувається, на яких напрямках фронту і куди ми рухаємося? Я почну з того, що такі заголовки з'являються не тому, що я хочу загнати українців в помиральну яму, а тому, що я хочу, щоб ситуація, в якій перебуває наша країна і наше військо, щоб вона змінилася. А для того, щоб лікувати певну хворобу, потрібно поставити спершу діагноз, потрібно визнати, що вона є, тобто визнати, що є проблема. В силу своєї діяльності, а ми охопили за час роботи понад 1000 різних підрозділів, я маю на увазі маленьких, від рівня взвода до рівня батальйонів безпілотних систем тощо, ми, і я особисто, спілкуємося з величезною кількістю людей, які сьогодні у війську, і це передусім оператори дронів, яким немає сенсу брехати, які не зацікавлені в званнях, в нагородах, в посадах, і тому вони кажуть, як є, що у них відбувається. І коли ми з ними спілкуємося, вони діляться своїми проблемами. Проблем є дуже багато різних, але серед них озвучуються часто і проблеми системні, які вказують на те, що у нас станом на зараз є серйозна криза управління всередині українського війська. Якщо говорити про ситуацію оперативного характеру, оцінювати оперативну обстановку на фронті, то ми бачимо, це не секрет, з відкритих джерел, тут навіть не треба спілкуватися з операторами, що ворог зараз активно просувається щонайменше на 2 ділянках фронту. Це Гуляйпільський напрям і Покровсько-Мирноградська ділянка фронту. Є у ворога просування меншої інтенсивності на Сіверському напрямку. Є також поруч на Лиманському напрямку у ворога просування. І він контролює частину Куп'янська. І бої тривають ще у Вовчанську, але в Вовчанську бої тривають 1,5 року. Чим це відрізняється від того, що ми мали рік тому? Рік тому росіяни наступали і мали тактичні успіхи тільки на одному напрямку. Те, що ми спостерігаємо зараз, вони розвивають тактичний успіх, який поступово може перерости в оперативний, одразу на кількох ділянках фронту. І внаслідок цього ворог вже протягом цього року здійснював низку тактичних проривів
Зокрема, там з останнього, що було таке гучне в медіа, що більшість глядачів, можливо, згадає, це прорив у Новопавлівку, коли противник проїхав 10 плюс кілометрів, може навіть трошки менше, але він проїхав всю Новопавлівку практично до північних околиць, і там оператори 42-ї окремої механізованої бригади, оператори дронів, прийняли стрілецький бій з противником, який туди доїхав. А перед тим, те, що було дуже гучно, це прорив в напрямку Добропілля. Коли противник просунувся за досить короткий період часу, ну там за пару тижнів, на глибину 12 плюс кілометрів, дійшовши майже до самого Добропілля. І отак, якщо підбити підсумки того, що там нарахували, то це виходить кілька батальйонів інфільтрувалися. Це симптоми кризи, яка набуває все більших масштабів, і почалася вона не вчора, вона почалася вже, ну, точно більше, ніж як рік, а може і пару років. Тому з огляду на те, що я зараз спостерігаю і спілкуючись з операторами, і не тільки з операторами, я можу сказати, що ми ризикуємо за певних обставин отримати в один момент прорив росіян на вже оперативну глибину, тобто 10, 20, 30 кілометрів і більше протягом дуже короткого проміжку часу, просто тому, що не буде кому тримати оборону і цих росіян стримувати. Якщо зараз подивитися на ситуацію навіть на напрямках основного удару противника, то там на ширину 1 кілометра може бути 20-30 наших піхотинців. І основним засобом стримування є безпілотники. Якщо з цього рівняння пропадають безпілотники, відбувається ситуація, як в Новопавлівці. Почався туман, БПЛА нормально не можуть працювати, і ворог одразу проїжджає на кілька кілометрів вперед. Якщо наш ворог не буде дурним, то він цим рано чи пізно скористається, сконцентрує значні сили та засоби в одній точці фронту і прорве нам фронт. І тоді сценарій, що там умовно російські танки доїдуть до Дніпра або до Запоріжжя, не будуть вже таким нереалістичним сценарієм. Зрозуміло, що ситуація складна, а якщо ми говоримо про танки в Дніпрі чи Запоріжжі, а наскільки це короткий проміжок часу? Наскільки ми до цього близькі за твоїми оцінками? Ну, мені складно давати якісь часові рамки прямо, тому що це ж залежить від дуже багатьох змінних, і війна – це взагалі найбільш непередбачувана річ ще за Клаузевіцем. Але, ну, я думаю, що це може відбутись там в межах півроку. Якщо все лишити от зараз, так як є. Але вже деякі зміни, я бачу, відбуваються навіть за останній тиждень. У мене є ще одна цитата твоя. «Наша оборона розвалюється під приголомшливу тишу про це». Якщо я правильно розумію, то це про те, що найвище військово-політичне керівництво замовчує якісь речі, які відбуваються на фронті, якщо я правильно зрозуміла. Не тільки вище військово-політичне керівництво. Питання фронту – це ж питання не тільки військових. І не тільки військово-політичного керівництва. Це питання всієї країни. Якщо в нас не буде фронту, якщо він обвалиться, то це загрожуватиме існуванню української державності як такої. Тому я вважаю, що обов'язком всіх громадян України сьогодні є дивитися правді у вічі і тверезо говорити про ті проблеми, які в нас є. Але, звісно, передусім це відповідальність вищого військового і військово-політичного керівництва. Так? А як ти думаєш, чому так відбувається? Чому ці проблеми замовчуються на найвищому рівні? Ну, залежить від того, хто саме замовчує і хто про це не каже. От сьогодні, коли я їхав сюди, то була новина, що один з штурмових полків, 425-й, здається, опублікував відео, згенероване штучним інтелектом для того, щоб сказати, що українські війська контролюють центр Покровська. Це брехня. Ну, українські війська є в Покровську, але ми не контролюємо центр міста. І для того, щоб сказати, що ми там є в Покровську, використовувати фейкове відео, напевно, не найкращий варіант. Брехня в доповідях зараз є на всіх ланках військового командування. І інколи, ну, система так вибудована, інколи доходить до такого, що навіть ми даємо паралельні доповіді, опитуючи операторів на тому чи іншому відтинку фронту, вищому військовому командуванню.
Ну, я не буду зараз називати прізвищ, це буде некоректно з мого боку, але це командувачі і вище. Тобто навіть вони розуміють, що їм надають недостовірну інформацію. А тут чому так відбувається? Це історія про те, що можуть бути проблеми, бо навіть ми, як військові в медіа, можемо чути від військових, коли вони поза камерою говорять, що ми боїмося говорити правду на камеру, бо в нас можуть бути проблеми. І навіть ти в одному з своїх відео також сказав, якщо в мене будуть проблеми, то й нехай. Які проблеми можуть бути? Чому так? Ну, почну з кінця. Якщо говорити, які проблеми можуть бути в мене, то рік тому мене оголошували в розшук. Це відома історія, коли мене оголосили в розшук, в день, коли я був в Міністерстві оборони. Тому очевидно, що якщо я людина, над якою вище військове командування не мало жодної влади, навіть там намагалися мені заткнути рота, то що говорити про тих військових, які знаходяться всередині системи? Але якщо говорити в цілому про брехню як про явище, брехню у війську я маю на увазі, то це, напевно, предмет окремого наукового дослідження. Тому що ми ж не унікальні в цьому. Та? В будь-якій армії, яка веде бойові дії, брешуть на різних ланках. Питання в тому, чи ця брехня стає повністю системним явищем чи епізодичним. Це як систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. Та? Тобто, якщо з цією брехнею борються і намагаються вибудувати алгоритм, за якого брехня буде неможливою, то це одна ситуація. А коли брехня стає синонімом системи, то це вже критична проблема, мені здається. Практичний приклад маю навести. Наші військові були змушені відійти з деяких позицій. Це відбувається на всіх ділянках фронту зараз. Те, що я зараз описую, і в кожній бригаді військові зможуть підтвердити таку ситуацію. От, наприклад, ми були змушені відійти, щоб врятувати життя людей з певних позицій. Якщо доповісти нагору про це, то ти, крім того, що там отримаєш по голові, тобі скажуть відновлювати втрачене положення. А в тебе комплект бригади 10-15%. Тобі нема ким відновлювати це втрачене положення. В тебе бригада чисельністю вже, якщо в піхотному складі, 2-3 взвода. Отакі бригади зараз у нас дуже багато на фронті. І тобі дадуть команду твоїх піхотинців, яких в тебе вже нема для оборони, відправляти на штурми, де, звісно, під час штурмових дій рівень втрат може бути вищим. І командири не хочуть так ризикувати своїм особовим складом. Тому вони кажуть, ми ту позицію досі контролюємо. А потім наступну позицію, а потім наступну, а потім на горі дивляться на мапу бойових дій, думають, ми отут стоїмо, значить звідси ми можемо починати флангову атаку, або туди, на ту позицію треба відправити ще людей, а вона вже в тилу у противника знаходиться. І оце колесо брехні, воно розкручується ще більше, і ми через це і несемо більші втрати, і брехні теж стає більше і більше. Для окремих командувачів, чи навіть для, можливо, головнокомандувача, не знаю, брехня – це ще спосіб не приносити президенту, наприклад, погані новини. Не спосіб, а спроба не приносити погані новини. Ніхто ж не любить, коли йому приносять погані новини. Я можу навести ще пару прикладів. Є полковник, начальник управління штурмових військ. Управління чому, а не роду військ? Тому що роду військ такого не існує. Ми поговоримо про це обов'язково. Валентин Манько публікує, крім того, що публікує карти, він ще записує часто відеозведення з фронту. І от він записує відео і каже, що ми там контролюємо такі населені пункти, а вони вже тиждень як на 5 кілометрів в тилу у противника знаходяться під його контролем, повним причому. Тобто я ж не тільки там по діпстейту аналізую, в мене є в кого запитати там на місці безпосередньо. Або Генеральний штаб нещодавно опублікував мапу бойових дій на Покровському напрямку, де Покровськ перебуває навіть не в напівоточенні, а там зона контролю Сил оборони України показана вдвічі більше, аніж вона є насправді. Це брехня? Брехня. Як з цим боротися? Напевно, має бути в першу чергу воля до того, щоб з цим боротися на найвищому рівні.
А в кого має бути ця воля? Тому що в мене В є... головнокомандувача Збройних сил України і у Верховного головнокомандувача. Ну, Верховний головнокомандувач зараз зайнятий тим, що він їздить у відрядження, зустрічається там з лідерами іноземних держав. Зараз дуже складний трек україно-американських переговорів. Очевидно, що він не може контролювати, чи полковник Манько бреше чи не бреше, коли записує там вечірній тік-ток. Але головнокомандувач однозначно мав би цим більш активно цікавитись і контролювати. Та. Генеральний штаб і головнокомандувач, тому що Генеральний штаб він працює на головнокомандувача, і якраз завданням Генерального штабу є там збір інформації, аналіз інформації і так далі. Чи можливо це змінити при нинішньому головкомі? Ну, ми ж опинилися якось в цих проблемах при нинішньому головнокомандувачі. Я думаю, що можливо при будь-якому головкомі це змінити, але потрібна воля на це. Воля і визнання, що проблема є. Він, до речі, підкреслював головнокомандувач, що він просить, щоб командири не брехали. У нього було публічне звернення десь місяць тому, де він казав, ще раз підкреслюю, навіть якщо правда неприємна, кажіть правду, бо це дуже важливо. На наступний чи через день Манько вийшов з очевидною брехнею. Манько в нього в підпорядкуванні. Чи поніс він відповідальність? Хоч якусь. Слухай, виходить тоді, що людина, яка має визнати проблему в першу чергу, так виходить, яка за це відповідальна, вона цю проблему визнає, але проблема не вирішується. Проблема не вирішується. Ну дивись, не мені точно критикувати безпосередньо персоналію головнокомандувача. Тому що, зрештою, я цивільний, і йому оцінку мають надавати фахові дуже високого рівня, компетентні військові, які дуже добре розбираються в військовій науці. Але системні проблеми є, факт. Для того, щоб їх помітити, не треба бути фахівцем. Системні проблеми пов'язані з брехнею, системні проблеми з мобілізацією пов'язані, з СЗЧ, з відсутністю можливості притягнення до відповідальності окремих командирів, які по-скотськи інколи ставляться до особового складу. Всі ці проблеми в нас є, і от проблеми системного характеру, які є, я вважаю, що потрібно обговорювати і шукати шляхи їхнього вирішення. Якщо ми вже говоримо про можливі танки в Дніпрі або в Запоріжжі, і взагалі про, давай скажемо відверто, погану ситуацію на фронті, як ти взагалі ставишся до всього, що відбувається навколо переговорів, можливого миру, заморозки? Мовно, ми це спостерігаємо вже майже рік в різних векторах і з різними скандалами або не скандалами це відбувається. Що ти взагалі про це думаєш? Наскільки це можливо, реально чи ні? В світовій історії є безліч прикладів, коли переговори могли тривати роками і навіть десятиліттями, а бойові дії за цей час не зупинялися ні на мить. Переговори тривали певний час і під час, якщо я не помиляюся, Корейської війни, і під час інших збройних конфліктів. Те, що зараз відбувається, наближає нас до миру, приблизно настільки, як якщо подивитися відеокліп з, не знаю, Гавайських островів, допомагає відпочити. Те, що зараз відбувається на цьому треку, це продовження війни іншими методами. Або перефразовуючи того ж Клаузевіца, Клаузевіц говорить, що війна – це продовження політики іншими методами, а це продовження війни іншими методами. Тобто і ми, і наш противник зараз намагаємося танцювати навколо Дональда Трампа і його адміністрації для того, щоб показати, що це ми хороші, а наш противник поганий. І треба тиснути не на нас, а на нашого противника. Але разом з тим Російська Федерація прямо і публічно заявляє, що вона не готова до зупинки бойових дій, аж допоки Україна не підпише капітуляцію. Тобто суть лишається та сама, яка й була на початку 2022 року, на початку повномасштабного вторгнення. Росіяни вимагають нашої капітуляції. Якщо ми на неї не погоджуємося, то вони кажуть, окей, ми будемо тоді воювати далі, поки ви не погодитесь на капітуляцію. І все. Тобто, якщо я правильно зрозуміла, то ми будемо говорити, але від цього жодним чином не залежить те, чи будуть летіти Абсолютно. ракети і чи будуть гинути українці. Я відповім так. Якщо ми
перебудуємо нашу оборону і почнемо впроваджувати дійсно якісні зміни всередині українського війська, а це стосується не тільки там системних змін, структурних змін, а й оборонної доктрини нашої, то війна триватиме і наступного року, і через рік, допоки не виснажимося і не колапсуємо ми або Російська Федерація. Я думаю, в нас є шанси насправді при правильно вибудованій обороні і проведених реформах всередині війська виснажити Російську Федерацію настільки, що вона почне падати буквально. Я думаю, що це цілком реальний сценарій. Це дуже оптимістично. Це не те, що оптимістично, це з багатьма змінними «але». Тобто це можливо, але треба зробити 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. До речі, раз ти згадуєш про Клаузевіца, є ще одна людина, яка днями згадувала Клаузевіца, і в мене є цитата з колонки Залужного. Угу. І цитата звучить так. «Мир, навіть в очікуванні наступної війни, дає шанс на політичні зміни, на глибокі реформи, на повноцінне відновлення і економічне зростання». Про що для тебе ця цитата і вся публікація загалом, раз ми вже заговорили про політику? Мені складно це проаналізувати, якщо чесно, і прокоментувати. Тому що повністю я цю статтю не читав. Але я не погоджуюся, що перемир'я – це коротке перемир'я особливо. Що це шанс там дуже швидко модернізуватися, не знаю, реформуватися і так далі. Я бачив окремий уривок інший цієї статті про те, що ми неналежно готувалися до повномасштабного вторгнення. Я погоджуюся, ми неналежно готувалися до повномасштабного вторгнення, але справедливості заради автор цієї статті теж за 1 добу до початку повномасштабного вторгнення казав, що нічого не буде. Окей, я повернуся до тієї цитати, яку я навела, але тут більше буде питання не про саму статтю, а про ось це можливе перемир'я, перерву, заморозку. А чи не буде це, і якщо ми на фронті відбувається ось так настільки складна ситуація, як ми з тобою поговорили вище, чи не буде ця заморозка перепочинком, можливістю змінити ситуацію на фронті на краще? Можемо змоделювати. Так. Але для того, щоб це був справедливий аналіз, справедливе моделювання, моделювати треба одразу за 2 сторони. За нашу і за нашого противника. Якщо уявити, що завтра у нас зупиняються всі бойові дії, відбувається заморозка російсько-української війни по лінії бойового зіткнення, а не по сценарію «ми виводимо свої війська з наших територій», бо це призведе до такої дестабілізації, що українська держава впаде зсередини просто. Але от якщо уявити, що в нас заморозка по лінії бойового зіткнення тут і зараз, можемо змоделювати, що буде, наприклад, у нашого противника. Наш противник отримає зняття значної частини санкцій, практично одномоментно. Його економіка, яка зараз в серйозній кризі вже, почне досить швидко, стрімко відновлюватися. Туди повернеться багато західних компаній, відновиться нафтопереробний сектор Російської Федерації і так далі, і так далі, і так далі. А Російська Федерація отримає більше ресурсів для того, щоб виробляти озброєння, і буде його виробляти і накопичувати для проведення подальших воєн, а не тільки однієї проти нас війни. Російська Федерація, крім того, що наростить промисловість, буде також досить швидко формувати нові військові з'єднання для того, щоб знову ж таки готуватися до наступної війни. При цьому вона буде мати дуже хорошу внутрішньополітичну стабільність з огляду на те, що це авторитарна держава, і там немає конкуренції за владу, в демократичному розумінні конкуренції за владу. І, в принципі, Російська Федерація зможе серйозно зміцнитися за будь-який період часу
протягом цього перемир'я, відновитися, зробити висновки і підготуватися до наступної війни, яка не обов'язково буде тільки проти України. Тепер це дуже стисло. Разом з тим, Російська Федерація з огляду на масив внутрішньосоціальних проблем, які в неї будуть накопичуватися, в тому числі з поверненням з лінії бойового зіткнення з фронту, м'яко кажучи, не дуже адекватних елементів, яких вони повипускали ще із тюрем і так далі, з огляду на те, що багато з них звикли отримувати дуже велике грошове забезпечення, а вони перестануть його отримувати, їм потрібно буде шукати зовнішнього ворога для того, щоб змінити фокус уваги російського суспільства з негативу до царя до негативу на зовнішні подразники. А не варто, до речі, мати ілюзії, що росіяни, вони от ніколи там проти влади не будуть протестувати. Вони можуть не протестувати сьогодні, не протестувати завтра, не протестувати післязавтра, а за місяць розстріляти Кремль із танків, повішати Владимира Путіна, спалити опудало Леніна, розвалити мавзолей, і там сяде інший кривавий чорт на трон. Отак це в них відбувається зазвичай. І таких прикладів в історії було вже дуже багато. Та? Тобто для того, щоб Російська Федерація не розвалилася, вона буде неминуче шукати нової війни. Якщо подивитися тепер, що буде відбуватися в нас, то у випадку заморозки російсько-української війни перший дестабілізуючий внутрішній фактор – це будуть вибори, які нам потрібні, але які спричинять внутрішній розкол. Ніколи не буває такого розколу всередині суспільства, як під час виборів або революцій. Тому що, в принципі, вибори – це теж маленька революція, просто більш мирна. В нас буде дуже серйозна боротьба за владу. Люди будуть одне на одного кидатися, тому що той за кандидата X, той за кандидата Z і так далі. Ось, в вирі оцієї політичної боротьби нам точно буде не до реформування війська. Фокус уваги до війська взагалі зменшиться дуже сильно, тому що немає ж бойових дій. І одночасно сюди будуть боятися заходити великі інвестори, особливо з цивільних секторів економіки, тому що це великі ризики, тому що вони теж прекрасно розуміють, що бойові дії відновляться рано чи пізно, і вони не хочуть потім думати, як їм евакуювати персонал чи виробництво і так далі. Це ризикова ідея заходити в Україну під час тимчасового перемир'я. Разом з тим, з огляду на скасування воєнного стану і відкриття кордонів, з країни вийде частина громадян, іще більше, ніж зараз. Це вимиє нам іще економіку додатково. Внутрішньополітично, суспільно-соціальна обстановка всередині країни буде дуже складною. Я не кажу, що буде революція чи там Майдан, я до такого аж не вдаюся, припущення. Але те, що в нас, що ми можемо згаяти, давайте так, що ми можемо згаяти значну частину цього часу в чварах і внутрішній боротьбі, це дуже високоймовірно. Ми зараз займаємося внутрішньою боротьбою, внутрішньополітичною боротьбою, навіть в умовах отакої війни за виживання нашої країни. Окей. Іншими словами, виходить, що з тією тезою Залужного, яку я навела в приклад, ти не дуже згодний. Мені треба бачити повний текст для того, щоб сказати так або ні. Бо, можливо, там багато «але». Але в цілому перемир'я для України може бути не менш небезпечним, аніж війна. Будь-які розмови в цілому про перемир'я зараз позбавлені сенсу, якщо чесно. І ми говоримо про дуже гіпотетичне з однієї простої причини. Ми то можемо скільки завгодно прагнути навіть перемир'я, навіть якщо це нам буде вигідно. Я розповів тільки про один сценарій, я так бачу. Може, сценарії є інші. Тоді ближче до наших помилок і до наших реформ. Але, слухай, ти дійсно вважаєш, що під час війни і в тому вигляді, як вона зараз, можливі якісь реформи у війську? Я вважаю, що ті, хто кажуть, що під час Великої війни не можна реформувати армію, шкодять армії не менше, аніж армія противника. Тому що під час всіх великих збройних конфліктів армії змінювалися і реформувалися. Особливо під час великих збройних конфліктів. Тому що під час великих збройних конфліктів
з'являлися нові засоби для ведення війни, нові інструменти для ведення війни, що неминуче призводило до зміни стратегії і тактики ведення війни. Якщо взяти Велику Британію, наприклад, прототипи танка були винайдені до Першої світової, там за декілька років до цього. Ніхто тоді не вірив, що це взагалі можна використовувати на полі бою. Під час Першої світової війни все ж таки перші застосування танків відбувалися. Але вище військове командування чинило настільки великий супротив цьому, що вважало, що ті військові, які вимагають впровадження великих танкових з'єднань, що їх треба позбутися з війська за будь-яку ціну. Їх треба вижити, зняти з посад, дати їм догани і так далі, і так далі. Там був колосальний процес боротьби. Вони критикували тих військових, які цього добивалися. Але зрештою все одно під тиском обставин і нових технологічних рішень до таких змін приходили. Корпусна система, яку нібито впровадили, нібито успішно, за словами Генерального штабу. Що ти про це думаєш і що ти про це знаєш? Як це взагалі працює і чи працює взагалі? Ну, це починає працювати тільки зараз. Я вважаю, що перехід на корпусну систему – це рух у правильному напрямку, тому що великі лінії фронту потребують великих військових з'єднань і відповідних органів управління. І деякі корпуси вже показують непоганий результат, деякі корпуси показують поки ніякий результат. Чи не здається тобі, я можу зараз дуже сильно помилятися, але мені цікава твоя думка, якщо оцей досвід з корпусами, він показує, що все не відбувається дуже швидко. Так. І там, не знаю, приклад з системою Армії Плюс і переведеннями. Ну, воно працює якось так. Але якось так. Да, і просто на те, щоб це можливо краще впровадити, треба більше часу. Абсолютно. Отаке моє припущення. А в нас є цей час? Будь-яка реформа, вона не може дати ефект одномоментний. Я навіть спілкувався там з одним військовим про зміну підходів до комплектування бригад. То він мені сказав, що ми результат будемо відчувати в кінці весни. Навіть якщо прямо зараз впровадити ці зміни. Я пам'ятаю теж, коли Уляна Супрун починала медичну реформу. Як її проклинали, розказували, яка вона там доктор смерті і так далі. Але зараз багато українців бачать і відчувають наслідки тієї реформи. Але для того, щоб ми відчули наслідки цієї реформи, мала закінчитися вже її каденція, у нас змінилася влада. Тобто реформи – це завжди не швидкий процес. І, звісно, якщо ми говоримо про реформу найбільшої державної структури, а Збройні Сили України зараз це найбільша державна структура, а якщо ми говоримо ще про Сили оборони України, що ще ширше, то, а вже ж, не можна чекати, що навіть найправильніші швидкі рішення дадуть одномоментний результат. Я думаю, що у нас час іще є, якщо починати працювати вже зараз, тут і зараз. Деякі речі вже тут і зараз відбуваються, як я сказав, про початок зміни підходів до комплектування бригад. Але, напевно, реалістична оцінка – це от якщо ми зараз навіть дуже багато що змінимо у війську і перебудуємо, то реалістична оцінка, що ми зможемо хоча б сповільнити, а потім і зупинити наступ противника, може за рік. Тобто ми втратимо ще частину території, ще частину людей. Але, можливо, за рік у нас вийде хоча б їх серйозно сповільнити. А як ти думаєш, ми можемо опинитися рано чи пізно в ситуації, коли військовому керівництву доведеться приймати рішення, а яку з територій захищати? Звісно, ми можемо опинитися в такій ситуації, якщо в нас критично не вистачатиме сил. Так, безперечно. Наскільки я розумію, з того, що я там бачу, читаю і чую, що в нас оця інфільтрація, вона в тому числі з'явилася через недостатність піхоти, і в нас не вистачає сил. Саме так, так і є. І наші війська продовжують виснажуватися ще більше,
До цього додається фактор значних СЗЧ, плюс ще є втрати санітарні, безповоротні, а є люди списуються з війська, там, з інших причин йдуть, у когось закінчуються контракти. І чисельність піхоти зменшується. Та якщо ця тенденція збережеться, то ми опинимося в ситуації, коли доведеться обирати, які території обороняти, і противник буде просуватися на оперативну глибину. Це взаємопов'язані речі. А як ти думаєш, чи можна якось на цю тенденцію з СЗЧ впливати? Я дивилася, ми чули всі цифри ці за жовтень. Я дивилася вчора, за листопад ще цифр немає офіційних, і ми не знаємо, які вони будуть вищі за жовтень. Я теж думаю, що вони будуть вищі. Чи можна на це якось впливати? Та можна, звісно, але це має бути комплексне рішення. Тобто, СЗЧ ж виникають не через одну проблему. Тобто, якби це була одна проблема, і вирішивши її, можна було би зменшити вплив СЗЧ, то це була б одна ситуація. Але це дуже комплексна система проблема, і вона, от як у випадку із брехнею, це таке замкнене коло. Я би починав цю історію навіть ще з етапу мобілізації. З мобілізацією, очевидно, у нас є проблеми. І якщо людина деморалізована, зневірена на першому етапі, на другому етапі вже вона готова тікати, то звідси і з'являється СЗЧ. Друга сторона СЗЧ – це ті, хто, от Ігор Луценко розділив СЗЧ на дві категорії. Ті, хто до потрапляння в бойовий підрозділ втекли, і ті, хто втекли після потрапляння в бойовий підрозділ. І є ще третя категорія – це не втекли, але хотіли перевестися. Це теж варто враховувати, і це в статистиці теж є. Але якщо говорити про другу категорію, про тих, хто пішов з бойового підрозділу, то це часто відбувається через загальну виснаженість, моральну, психологічну, фізичну. Приклади є, коли люди 100, 200, 300 днів на позиціях перебувають. Рекорд – 471 день на позиції. Це бойовий медик 30-ї окремої механізованої бригади. Немає логістики. Знову ж таки, це питання ще перегляду доктрини, того, як ми ведемо бойові дії. Я не знаю відповіді на це питання. Але варто, напевно, його ставити самому собі, вищому командуванню. А чи треба нам тримати цих людей зараз в СПшках? Отак, там, де немає логістики, де ми їм навіть з повітря вже не можемо інколи доставити їжу і боєприпаси? Чи може нам треба рухатись більше в бік фортифікацій і облаштовувати умовну лінію Маннергейма, яка просто в силу того, що це будуть складні інженерні споруди, не фортифікаційні, в яких навіть, можливо, люди не будуть знаходитись. Але вони будуть настільки складними для подолання піхотою противника, що це значно сповільнить просування ворожої піхоти. Не знаю. Окей, неефективна мобілізація. Мені так виглядає, що в нас в країні немає конкретних відповідальних за неефективну мобілізацію. Формально вони є. А хто це формально? ТЦК? За Конституцією оголошує мобілізацію президент України, але контролює її і налагоджує мобілізаційний процес два суб'єкти. Це Кабінет міністрів України, і це йдеться про мобілізацію в широкому розумінні. Мобілізацію всіх ресурсів, не тільки мобілізацію громадян. Це вилучення майна і так далі. А найбільш практичну сторону координує Генеральний штаб. Це за законом так. Генеральний штаб відповідає за мобілізацію. Звісно, Міністерство оборони відповідає за мобілізацію в частині комплектування. І Міністерство оборони може виступати ініціатором змін до законодавства щодо мобілізації і так далі. От вони мали би відповідати за мобілізацію. Але я процитую слова Ігоря Луценка. Ми не бачили, щоб і міністр оборони, і Генеральний штаб, і інші зараз хоча б говорили про мобілізацію щось. Не те, що закликали. Власне. Бо це не популярна тема. А колись вона стане популярною? Ні. Колись про це... Ця тема не може бути популярною. Це примусові заходи часто. Тобто мобілізація – це часто примусові заходи, спрямовані на забезпечення поповнення, якщо ми говоримо про мобілізацію людей, поповнення бойових підрозділів особовим складом, людьми, для того, щоб армія далі мала ким тримати оборону, воювати. Як це може бути популярно? Це не популярно у всіх країнах, у всіх суспільствах, які проходили війни. Мобілізація ніде ніколи не була популярною. Ні під час Першої, ні під час Другої світової війни. Просто тоді соцмереж не було.
Слухай, і про соцмережі, враховуючи все, що несеться навколо мобілізації, там останній рік в Тіктоці, зокрема, чи взагалі можливо ті показники, які в нас є зараз, чи це можливо якось змінити і зробити цю мобілізацію більш ефективною? Чи ми просто будемо мати постійно спадаючу оцю тенденцію? Ні, я думаю, що процес мобілізації точно можна пофіксити і зробити її більш гуманістичною і менш проблемною з інформаційно-пропагандистської точки зору. Але для цього потрібно усвідомити, що така проблема є, а не казати, що це все тільки там російське ПСО. А хто має усвідомити? От я згодна з тобою, ти часто говориш про те, що перш ніж вирішувати проблему, її треба усвідомити. Так. А як це от те, що стосується змін в армії? Хто має це усвідомити? Як це має відбутися? В першу чергу це мають говорити зацікавлені суб'єкти, яким необхідно, щоб в їхніх підрозділах були люди, щоб їм було ким тримати оборону. В першу чергу це, в даному випадку, Генеральний штаб має говорити. Генеральний штаб має ходити до уряду, до президента, до всіх і казати, дивіться, у нас є проблема, допоможіть нам її вирішувати. У нас є отакі пропозиції. А не просто воно якось буде, як зараз. Можна використовувати різні підходи і проблеми. Просто тут проблема дещо глибша в тому плані, що це непопулярна тема, на яку, зокрема, політики не хочуть говорити. А я нагадаю, що Верховна Рада провалила голосування щодо змін по мобілізації свого часу. Тому що боялася, що це може не сподобатися виборцям, бо у нас досі народні депутати думають категоріями виборів. Наскільки я розумію з твоїх дописів, ти не підтримуєш і достатньо відверто висловлювався про те, що ти не підтримуєш формування штурмових військ. Можеш пояснити? Я знову повторюсь, я не фаховий військовий, і я можу багато в чому помилятися. І деякі явища і осіб я навіть не маю права там оцінювати. Проте з точки зору логіки, мені складно зрозуміти, навіщо нам формувати ще одні штурмові війська. Бо в нас вже є штурмові, десантно-штурмові війська. Навіщо нам ще штурмові? Це питання для мене незрозуміле. Якщо в нас є вид Збройних сил, завдання якого здійснювати штурмові дії, то чому нам дублювати ще один? Давайте тоді створимо суперповітряні сили. Хай будуть повітряні, а будуть суперповітряні сили. Давайте тоді, не знаю, створимо дуже сухопутні війська. В чому просто логіка? Та? Тобто, проблема в тому ще, що ми замість того, щоб наповнювати людьми наявні військові з'єднання, постійно створюємо нові, де немає належної кількості офіцерів, які будуть керувати цими військовими з'єднаннями, де немає злагодженості всередині бойового підрозділу, кістяка цього бойового підрозділу, і де рівень СЗЧ якраз на рівні 50% і вище від чисельності штатної цього військового з'єднання. Це приклад 160-х теж бригад, це не штурмові війська, не штурмові полки, бо штурмових військ у нас нема офіційно, хоча є де-факто. Але, до речі, це ще окрема тема, на якої нам не вистачить точно часу. Це наскільки в цілому структура Збройних сил відповідає українському закону. Ми дуже часто в цілому, коли говоримо і про армію, і про діяльність нашого державного апарату, забуваємо про закон і про Конституцію. Збройні сили України мають діяти відповідно до закону про Збройні сили України. Але про саме штурмові війська, те, що ти сказав, що це нелогічно, навіщо нам ще одні штурмові війська, а може бути в цьому, я не знаю, якщо це так нелогічно, чиясь особиста зацікавленість? Чомусь. Як спосіб вплинути на щось, припустимо. Не знаю, можливо. Може таке бути. Теоретично може бути все, що завгодно. Вибач, якби в нас ще десантно-штурмові були укомплектовані, ще можна було б якось це пояснювати. Але коли в нас десантно-штурмові мають величезний некомплект, а ми створюємо ще одні війська, де-факто війська, які
мають дублювати їхні функції, це загадка. Та. Мені цікаво просто, щоб ти, можливо, поміркував на цю тему вголос. Ну, от яке в цього може бути логічне пояснення? Як таке може відбуватися? Ну, можливо, це особисті війська, не знаю. Можливо, це війська пожежогасіння, тільки, як висловилась журналістка Ганна Калюжна, це пожежа, яку ми гасимо керосином. Це, знову ж таки, питання мобілізації і комплектування військових з'єднань впирається в штурмові війська, тому що штурмові війська мають найбільший пріоритет по комплектуванню, в той час як лінійні бригади не отримують людей, ну, в деяких випадках там протягом року вони можуть отримати 100 людей. Протягом 1 року. Тому що більша частина мобілізованих йдуть в ці штурмові війська. Ну, це виглядає не як система, а як якесь ручне управління. Це так, але є інше питання. Наскільки великими військовими з'єднаннями є ці штурмові війська? Ну, я думаю, що ми не знаємо, це ж не Ну, відкрите. деякі, справедливості заради, деякі з цих полків дуже бережуть особовий склад і дуже цінують своїх людей, і мають дуже низький втрат, деякі з них. Але деякі з них мають чисельність полку. Полк – це половина бригади, а поповнення людьми отримують на рівні більше, ніж отримують деякі корпуси. А чому так відбувається? А ми взагалі розуміємо, який в нас рівень втрат? Чи ми проводимо аудит втрат? Ні. Ми не проводимо такого. А чому? Бо це неприємно і складно? Ніхто не вибудував цей процес. З того, що я бачу, принаймні, напевно, якогось аудиту втрат у нас нема. Бо якби він був, зміни відбувалися би значно швидше, набагато раніше почались би. І деякі командири вже сиділи б у в'язниці. Як ти думаєш, це реально, щоб таке відбулося? Ну, якщо до цього буде воля, то безперечно. Це ж питання бажання. Можна лишати все, як є, і когось з командування це буде влаштовувати. А можна прагнути змінити ситуацію, в якій ми перебуваємо, і тоді можна все, що завгодно. Наскільки я знаю, для створення штурмових військ потрібно ще залучення парламенту. Та Верховна Рада має проголосувати. Я ж кажу, мають бути зміни до закону про Збройні сили. Так, а ти заговорив просто про закон, і я хочу спитати твою думку, а чи не виникає в нас взагалі багато питань до нашого парламенту і до того, як він впливає на законодавчу базу, якщо ми говоримо, що в нас армія має реформуватися, в нас є великі проблеми. Парламент мав би бути тим місцем, де про це мали би говорити в першу чергу. Так. Я навіть приходжу до деяких народних депутатів в коментарі і їм пишу, що вони дегенерати, відірвані від реальності, тому що поки вони говорять про свою політичну, я перепрошую, возню, я інакше це не можу назвати. Я не політик, я можу говорити те, що я думаю, на відміну від них. Вони жодної уваги не звертають на проблеми війська. І поки вони там про мандати говорять, про те, а хто ж буде міністром? Це важливо, хто буде міністром енергетики, безперечно. Але якщо в нас фронт розвалиться, чесно, мені вже буде плювати, хто в нас буде міністром енергетики. Проблема українського парламенту зараз, напевно, в тому, що він не суб'єктний. У нас немає зараз в політичній системі де-факто такого суб'єкта, як парламент, як Верховна Рада України. Хоча в нас парламентсько-президентська республіка. Але я не бачу, щоб парламент зараз був навіть серйозним суб'єктом законодавчої ініціативи. Ну, був в липні цього року, коли Максим Бужанський подав відомий законопроєкт, запхав його, точніше, правки свої запхав в законопроєкт про зниклих безвісти щодо ліквідації незалежності НАБУ і САП. Але загалом я не бачу активності парламента на тому рівні, на якому вона мала би бути. От, напевно, це... я можу помилятися, і я досить молодий, мені 30 років, я не так довго споглядаю українське політичне життя як свідок, але мені здається, що це найменш суб'єктний парламент за всю історію України. Не найгірший, але найменш суб'єктний.
Бо було і гірше. Було в нас комуністи сиділи в парламенті, і з регіоналами вони формували більшість. Це було гірше, ніж зараз. Все-таки, Сергій, ти оптиміст. Ні, я намагаюся Ти просто вмієш бачити з усіх сторін хороше. дивитися. Але при цьому цей парламент абсолютно не суб'єктний. Хоча цей парламент мав би і формувати наш уряд, і говорити про проблеми, які в нас є, в тому числі в Збройних силах України, і брати на себе відповідальність за це. І наступний блок питань, мені здається, тобі буде більш близький, ніж попередній, тому що я хочу поговорити про дрони, про їх використання на фронті, про їх виробництво. З твоєю експертністю в темі дронів, бо ти дійсно цим займаєшся досить тривалий час, ти можеш порівняти або дати розклад сил, те, як працюємо ми з дронами, і те, як працює ворог. І де тут є сильні, слабкі сторони. Про яку категорію дронів ми говоримо? Я думаю, Бо що... дрони – це ж від діпстрайків, шахедів до маленьких FPV. Добре, я переформулюю питання трохи. Мабуть, ми говоримо в першу чергу про FPV, хоча, якщо ти вважатимеш за потрібне, то про щось іще скажи. Наскільки я розумію, то певні речі Росії вдалося масштабувати, Так. хоча це умовно наш винахід, да? Ми перші почали це застосовувати, але чомусь вони це масштабували, і от про це я хотіла від тебе почути. В деяких аспектах вони нас перегнали навіть з винаходами. В цій сфері ті ж дрони на оптоволокні – це російська інновація, яку ми вже копіюємо і масштабуємо, бо вони довели, показали свою ефективність. Але в цілому, якщо говорити про FPV, то противник зараз, напевно, має паритет із нами, якщо не навіть уже переважає нас за цим типом ударних засобів. І наша найбільша проблема в тому, що противник дуже швидко масштабує позитивний досвід, в тому числі тактик застосування, на загальновійськовому рівні. Тут можна згадувати той самий вже 10 тисяч разів проговорений центр Рубікон, або не тільки їх можна згадувати, але факт лишається фактом. Вони дуже швидко масштабують не тільки технічні рішення, а й бойовий досвід. Якщо вони бачать, що рішення працює, минає, образно кажучи, до півроку, і це рішення починає працювати вже мало не в кожній їхній дивізії. Чому в нас так не працює? Тому що нам бракує системної роботи. Знову ж таки, це і відповідь на питання, чому ми, як волонтери, як фонд, маємо знайомити операторів між собою, які стоять поруч. Чому цим не займається їхнє безпосереднє військове командування? Тому що в нас так не вибудована система, немає такої системної роботи. Ми зараз хочемо, до речі, на базі нашого фонду і аналітичний центр повноцінний створити, і на його базі писати і методичні рекомендації як по тактиці застосування, так і по окремих виробах, для того, щоб далі це поширювати між військами. Тому що, як показує практика, нам інколи вдається набагато швидше поширити позитивний досвід в середовищі операторів дронів, аніж військовому командуванню. А військове командування буває ще й палиці в колеса ставить і не дає цього робити. Слухай, а яке співвідношення виробництва в них і в нас? Якщо це можна якось порівняти, є якісь дані? Це мільйони з обох сторін. Я думаю, що на рівні відносно зараз пальцем в небо до 3 мільйонів на рік і там, і там. Тобто співвідношення теж можна вважати приблизно однаковим. Немає якогось переважання в когось. Приблизно так, але питання ж не тільки в кількісному значенні. Питання в якісному, тобто якості цих дронів, і в тактиці застосування. Тобто, от що противник зараз почав змінювати в тактиці застосування, наприклад? Вони почали активніше працювати дронами по нашій логістиці. Вони, як книжка пише, займаються ізоляцією району ведення бойових дій. Тобто, в першу чергу, обрізають нам логістику. І ми противнику так раніше робили. Але в нас не системна ця робота, вона не вибудована системно. Тобто, от у них є. Це, до речі, і про кількість людей у військах. Тому що коли в тебе більше людей, ти можеш більше ставити спеціалізованих розрахунків операторів БПЛА тих самих. От вони можуть собі дозволити на одному
відтинку фронту вузькому, ну нехай 15 кілометрів протяжністю, поставити умовно 10 операторів, яких будуть змінювати постійно ще 10, які будуть працювати тільки по передньому краю, поставити ще 5 операторів, яких будуть змінювати ще 5, які будуть працювати на оперативно-тактичну глибину проти нашої логістики, поставити паралельно ще кулеметні розрахунки або контр-FPV розрахунки, тобто ті, які будуть з зенітними дронами працювати. І це все в одній смузі в них ешелоновано працює. І вони таким чином можуть і по передньому краю нашому працювати, і одночасно вибивати транспортні засоби, наземні роботизовані комплекси, а у випадку із Покровськом і навіть важкі БПЛА, які носять провізію і боєкомплект нам у Покровськ. Зараз, до речі, логістика в Покровськ така, що туди навіть НРК вже не можуть нормально заїхати. Не кажучи там про автомобільний транспорт, це вже взагалі неможливо. Противник набагато злагодженіше і швидше впроваджує нові позитивні тактики застосування безпілотних авіаційних комплексів. Це 100%. А у нас це відбувається, от десь хтось щось придумав, він може ще нікому не розказувати. Отаке навіть буває. Реально, там підрозділи між собою можуть змагатися, і не через те, що вони там мають якийсь поганий задум, а вони можуть просто не ділитися ні з ким своїми напрацюваннями. Бо це їхнє, це вони придумали. Або вони можуть виявити цілі, нікому не сказати, спробувати самим уразити, бо їм хочеться цю жирну ціль уразити. Не долетіти, і ціль тікає. Такі випадки теж трапляються. Окей, я тоді спитаю про... Я перепрошую, якщо там головнокомандувач збере командувачів і скаже, так, ви зобов'язані цією інформацією між собою ділитися. А якщо ми виявимо, що ви не ділитесь між собою цією інформацією, я зараз дуже-дуже грубий приклад наводжу, образно. А якщо я побачу, що хтось із вас не виконує мою директиву, ти злітаєш з посади, робота піде, ніхто нікуди не дінеться. Просто мікроменеджменту забагато зараз. Якщо говорити про якість дронів, як ви у фонді приймаєте рішення з приводу того, які саме дрони закуповувати? Це дуже секретна методика, яка недоступна для нашої держави, тому вона не може цього реалізувати. Це дуже секретно. Значить, тільки нікому не розповідайте. Ні, нікому не розкажемо, тільки на Ютубі покажемо. Ми купуємо партію дронів і роздаємо меншими партіями в 5 образно підрозділів, в компетенції яких ми не сумніваємося, які показують високий бойовий результат і мають хороші технічні знання. В нас величезна база операторів, і ми знаємо, до кого звернутися. І вони дають нам фідбек. І коли ми бачимо одні й ті самі повтори щодо оцінки якості, як в позитивну, так і в негативну сторону, ми можемо ухвалити висновок, що цей засіб або хороший, образно, або поганий. Він або здатний виконувати поставлені завдання, або не здатний виконувати. І тому я без якогось пафосу можу сказати, що ми купуємо найкращі FPV, сьогодні постачаємо найкращі FPV до українського війська, тому що солдат нам ставить завдання, що йому потрібно. А не ми прийшли і сказали, ось бери оце, і нас не цікавить, що тобі треба. Окей, а тоді... Солдат нам формує запит. Державна закупівля дронів. Чи присутня тут корупційна складова? Що ти з цього приводу можеш сказати? Щоб говорити про корупційну складову, треба когось піймати за руку. Я думаю, що теоретично десь вона гіпотетично може бути, звісно. Але є більше системна проблема. Наприклад, неправильно вибудований процес. Зараз багато дронів, якщо ми говоримо про централізовані закупівлі, FPV, закуповуються виключно за ціновим критерієм. Образно кажучи, хто дав дешевшу ціну, той виграв тендер. Але це не працює. Не може бути найдешевший дрон найкращим. Або навіть хоча б достатньої якості. Але якщо це дрони, де має велике значення, які мотори стоять, які польотники, які частоти в нього на борту, і так далі, навіть якість рами дуже важлива, то оцінюватись має не тільки ціннісний критерій, а й якісний критерій. І якісного критерію при оцінці, точніше при плануванні централізованих закупівель нема. Він відсутній. Тому їде, що попало.
Плюс іще Генеральний штаб подає в потребу інколи вироби, які теж неналежної якості. Абсолютно. І він подає в потребу виріб не за тактико-технічними характеристиками, яким має відповідати він, а за конкретними найменуваннями, що теж не окей. Так не має бути. І має, і не має. Ну, війна – це дуже складна штука в цьому плані. Ну, тобто, я сформулюю інакше. От уявімо, що в нас є продавець снарядів 155 мм. Але ці снаряди коштують в 1,5 рази вище, ніж мали б. А у нас снарядів нема. Чи маємо ми купити ці снаряди? Ну, щоб воювати і вижити, так. Так, якщо хочемо вижити, то так. Але того, хто ухвалить таке рішення, можуть за це посадити. І він має думати, а я хочу сісти в тюрму, чи я хочу країні допомогти. І такі випадки бувають. Ну, тобто я зараз не виправдовую в жодному випадку корупцію, просто я до того, що оборонка – це дуже специфічна галузь. Дуже. У мене до тебе останнє питання, воно таке, можна сказати про нього, метафізичне, але це те, що мені особисто дуже цікаво від тебе почути. Коли ми говоримо розраховувати свої сили та засоби в розрахунку на довгу війну, на те, що це марафон. Що, з твоєї точки зору, це означає як для просто громадянина, так і для держави в цілому? Ну, в першу чергу, для мене, як для громадянина і для держави в цілому, дуже важливо не мати ілюзій і не вірити в розповіді про те, що зараз Трамп всіх помирить і ми будемо жити мирно, дружньо і щасливо, а росіяни завтра погодяться на припинення війни. Давайте про вибори за сьогодні думати. Ну, тому що якщо нація, політики, можновладці і так далі керуються електоральною логікою, а не військовою необхідністю, вони вже програли. Тому що електоральна логіка, вона зовсім інша. Вона не про виживання. Якщо говорити більш конкретно, ну, має бути цілий комплекс рішень, спрямований на мінімізацію наших втрат. І я кажу про втрати не тільки як втрати від дій противника, тому що ми багато говорили сьогодні про наші внутрішні проблеми, але давай не забувати, що основна і найбільша наша проблема – це Російська Федерація. І саме вона винна в тих бідах і горях, яке в нас сьогодні є. Але коли я кажу про втрати, то я маю на увазі також і втрати, спричинені навіть не те, що корупцією, а системними нашими внутрішніми проблемами. Та ж історія з СЗЧ. Це не втрата в плані там, санітарна чи безповоротна, але це втрата для війська. Військо не отримує людину, яка мала би бути його частиною. Це дуже довга тема. Я просто не хочу говорити гаслами. Але в загальному, якщо говорити, то в цілому наша оборонна стратегія має бути спрямована на 2 базових принципи. Перше – збільшення усіх втрат, максималізація втрат нашого противника, як в людських, так і економічних. І друге – це мінімізація наших втрат, передусім. Тому що люди – це найцінніший, невідновлюваний, не люблю це слово казати, коли говоримо про людей, але військовою термінологією – ресурс, який ми маємо берегти і ще раз берегти. І я впевнений, що якщо ми будемо дотримуватися оцих 2 принципів, і всі наші рішення будуть ухвалюватися крізь призму логіки оцих 2 принципів, то тоді в нас будуть усі шанси ще і вистояти, і перемогти. Я думаю, що ми не пройшли ще точку неповернення, але ми в дуже небезпечній ситуації. Сергій, я тобі дуже вдячна за те, що ти не втомлюєшся і не зупиняєшся. Я хочу закликати всіх наших глядачів підписуватися на канал Ukrainian Witness і донатити на Русоріс і на фонд Сергія Стерненко. Дякую тобі. Дякую.